Вартові столиці на телеканалі «Київ» і Максим Прокопенко традиційно з вами в цій студії. Другу добу жителі Виноградаря без води. Все через аварію каналізаційного колектора. У «Київводоканалі» нам пояснили, конструкція обвалилася через дію газової корозії. Тепер на місці аварії провалля завглибшки 7 метрів. Автомобільний рух проспектом Правди призупинено. Ремонтувати колектор почали 2 тижні тому, але руйнування продовжилось. Над ліквідацією аварії працюють майже півсотні робітників. Наразі їхнє головне завдання – укріпити колектор та відновити водопостачання. Поки ж питну воду жителям Виноградаря підвозять автоцистерни. Вони чергують на куті вулиць проспект Свободи і проспект Правди, проспект Порика та проспект Свободи і проспект Правди і вулиці Маршала Гречко та проспекті Гонгадзе і проспекті Свободи. Яка ситуація на Виноградарі сьогодні, знають наші колеги з СТН. Ми знаходимося на Виноградарі, це проспект Георгія Гонгадзе. І тут утворилася величезна черга та хвиля обурення від місцевих жителів, які вже 2 доби не мають жодної води в їхніх оселях. Все сталося вчора, сталося це через аварію на каналізаційному колекторі. Саме зараз її намагаються вже залагодити якимось чином і виправити цю ситуацію. Проте зараз містяни зібралися в таку цивілізовану колону і чекають свою воду. До слів, комунальники, працівники «Київводоканалу» повідомили, що на місцях вулиць будуть чергувати автоцистерни. До слів, їх там облаштовано 5, і вони дійсно чергують, проте там черги, на жаль, не менші. Вчора обходила весь масив кілометрової очереди, з дитином це нереально, прийшлося покупати в магазині воду. Це просто іздевательство. У нас немає ні гарячої води, все ремонтують до сих пор, ще тепер нет і холодної. Як повідомили мені працівники «Київводоканалу», працювали вони дійсно цілодобово, а вже вдалося їм розчистити 30 метрів ґрунту, залишилося ще 10, і обіцяють, що все ж таки ситуація з водопостачанням відновиться найближчим часом. Ми добралися повністю до труби, спустили стоки, зробили виборку, розібрали частину камери каналізаційної. І зараз в нас останній такий ривок, останній етап. Будемо робити вставку вже в цю камеру, для того, щоб в режимі вже постійному запустити каналізаційні стоки. Як тільки ми це зробимо, ми відновлюємо водопостачання. Поки що люди чекають водопостачання, набираючи воду в місцевих бюветах. Деякі змушені чекати навіть 1,5, а то й більше годин. Проте працівники «Київводоканалу» все ж таки заявили про те, що до сьогоднішнього часу доби, до кінця доби, вони все ж таки відновлять водопостачання. Сподіваємось на це. Про більше інформації про цю подію почуєте вже в наступних випусках. Наркотики – зло. Вони руйнують здоров'я, стосунки і врешті-решт знищують людину. Це знають всі, проте не всі можуть встояти перед бажанням спробувати отруту, особливо діти. Підлітковий бунт, намагання відмежуватись від реальності або просто отримати нові враження, і при цьому кожен впевнений – 1-2 рази спробую і покину. Але зазвичай покинути вже важко, тому надто важливо убезпечити від вбивчої спокуси саме дітей. Адже вони – легка здобич для наркодилерів. Сьогодні стіни будинків і підземних переходів рясніють посиланнями на різноманітні телеграм-канали, через які легко купити дешеві наркотики. Жителі Деснянського району вже тривалий час ведуть боротьбу з ними. До них долучилася і наша Севінч Салманли. У меня 4 сына, очень переживаю, чтобы они не попали в эту беду. Очень вообще так обидно, что молодежь начинает с 15 лет на этих солях, на амфетамине. Вы сейчас, как светлячки, боретесь за злом, так что дякую вам. Катерина з синами вирішили долучитися до акції волонтерів. Разом вони будуть зафарбовувати рекламу наркотиків на стінах. У мене 4 сина, дуже переживаю, щоб вони не попали в цю біду. Тому я постійно участвую в таких акціях, у мене діти не перший раз. Ми боремося, ми сподіваємося. Такі акції у Деснянському районі проводять щотижня. Адже так звані наркотеги, посилання, за якими можна придбати отруту, з'являються кожного дня. Це посилання на телеграм-канал. Якщо зайти по ньому, там є вибір препаратів, які пропонуються до продажу, за не дуже великі гроші. Тобто навіть дитина за якісь свої карманні гроші, отримані від батьків на школу, може щось собі придбати.
Набирают в простоте адрес, заказывают там, что ему нужно, данный вид наркотика. Прескурант там такой немаленький, а ему скидывают смс-ку на номер, это называется закладка. И он там, грубо говоря, возле там столба, куда его фотку скинули, да, он перечисляет деньги на карту там ребятам, он забирает закладку и употребляет. Дешевизна и зручність доставки наркотиків призводить до того, що їх без перешкод можуть купляти підлітки, навіть за кишенькові гроші. Якщо ж не вистачає, наркодилери намагаються залучити дітей до розповсюдження смертельної отрути. Кожний второй з 8 класу, 7-й, 8-й клас. Это 12-13 лет, каждый второй употребляет наркотики. Это был человек-инсайдер, вот девчонка, она пришла вот в компанию школьников в любой школе Деснянского района. Она могла спокойно подойти, где можно взять, они сказали без проблем там-то, там-то. Это 8-й класс, это даже не старший класс, это 12-13 лет дети употребляют просто легкодоступно. Ребята присаживаются действительно с первого, со второго раза. И вот он уже реально зависимый. Очень вообще так обидно, что молодежь начинает с 15 лет на этих солях, на амфетамине. Працівники реабілітаційного центру «Світ без залежності» з прикрістю розповідають, вік їхніх пацієнтів значно зменшився. Если у нас тенденция была там 3-4-5 лет назад, это ребята, которые приезжали там на реабілітацію, там 30 лет, 35 лет, сейчас 17-18 лет, они уже готовы проходить реабілітацію. Попри старання волонтерів, наркореклама з'являється знову і знову. Та бажання обезпечити дітей від вбивчої залежності спонукає активістів діяти. Бачу оці надписи, які несуть дуже негативну інформацію, злу інформацію, тому що підліток, там, молодь може подивитися на цю надпись і зайти там, в інтернет і побачити, там, дуже, ну, бачити цю рекламу наркотичних речовин, взяти собі все, що там йому треба, і займатися вбивством свого організму, руйнуванням свого життя. Покупаю балончики на базарі, вони стоять там 60 гривень, ложу собі в рюкзачок і де бачу, зразу замальовую. І таким чином вношу вклад в те, щоб наша молодь була здорова. Свою допомогу пропонують і жителі навколишніх будинків. Із задоволенням до справи долучаються діти. Внучка, Аня, внучка теж хоче долучитися до нашого заходу. Да. Пішли, Анечка, молодець. Бери от це. Пішли. Оце молодці, оце ви справжні герої, які вносите дуже-дуже велику допомогу. Зафарбуємо, це не подобається. Зафарбовуйте. Як вас звати, дітки? Я Настя. А мене Кирилл. Кирилка, молодці, які ви. Ви зараз робите дуже велику справу. Ви зафарбовуєте адрес, через який нас дуже жалко, що хлопці, які вже скористувавши цим адресом, купляють наркотичні засоби. Представляєте? А ви молодці, ви зафарбовуєте це. Ви зараз, як світлячки, боретесь зі злом. Так що дякую вам. Борються з небезпечною рекламою і комунальники. Щодня працівники відділу благоустрою Деснянської райадміністрації інспектують район. 13 працівників відділу на сьогоднішній день у нас. У кожного свій сектор, у кожного в телефонній книжці контакти відповідальних балансоутримувачів за кожен конкретний об'єкт. Кожна відповідальна особа за цим явищем слідкує. Якщо такі випадки фіксуються, то ми намагаємося оперативно їх прибрати. Катерина у подібній акції бере участь не вперше і завжди разом із синами. Пояснює, лише роз'яснювальної бесіди з дітьми про наркотики недостатньо. Я постійно з ними розмовляю. Тобто, ну, бесіда, як би, оно, я з ними розмовляю не ай-яй-яй, не можна, а як друг, як какой там, я видела, как бы много моих друзей, мы приходили на кладбище, честно, вот я говорю там сыну, вот у меня там вот этот друг, вот его уже нету, вот тот друг нет. Молодые пацаны ушли просто с жизни, потому что они употребляли наркотики. У меня есть надежда, что они никогда после того, как они боролись, они закрашивали, они постоянно на этих акциях мы, я надеюсь, что они вырастут из осознанно. Вот я боролся, и я никогда на это не пойду. Мама четырех сынів радить батькам звертати увагу на поведінку своїх дітей та бути їм друзями. Я знаю одну маму, которая там через чуть ли не 2 года узнала, что ее ребенок уже 2 года употребляет наркотики. То есть он, ну, подросток, ну, пошел в комнату, ну, закрылся. Смотреть каждую эмоцию своего ребенка, перемена настроения, какая-то раздражительность, на глаза смотреть, там, вот, зрачки, как бы, они показывают, там, у него меняется настроение. То есть ребенок другой становится, і всі це в більшості випадків батьки думають, що це перехідний возраст. Часто замість замальованого посилання активісти пишуть слово «спорт». Спорт – мотивуюче таке слово для того, щоб молодь
змінювала свої орієнтири. І дуже, мене дуже радує те, що у нас зараз молодь займається спортом, то що зараз почали реконструювати наші спортивні там футбольні майданчики. На жаль, наркотики можна побачити у будь-якому районі столиці. Не варто проходити повз них, адже за цим посиланням купити наркотики може саме ваша дитина. Активісти і влада закликають знищувати вбивчі посилання або повідомляти про них на телефон контактного центру Києва 1551. Севінч Салманли, Арман Лазарян, вартові столиці. Це плід водяного горіха. Об таку маленьку, але досить міцну коробочку можна боляче травмувати ногу на пляжі. Зарості водяного горіха захопили значну частину прибережних вод Дніпра і продовжують розростатися шаленою швидкістю. Щодня комунальники змушені викошувати ці водорості, щоб купання на київських пляжах було безпечним. На водорости кіс вирушила і наша Олеся Турчин. Ця рослина, яка майже була зникла, сьогодні вона повторно появилася у водоймах і більше того проводить загарбницькі просто дії і захоплює усі київські водосховища. Забирає весь кисень, помирає риба. 10% випадків, коли лейфгардам потребувалось допомогти людям, це власне ті, які заплуталися у водоростях. Зараз підемо вон туди, викосимо часточок. Знайомтеся. Богдан Хмельницький. Техніка безпеки прежде всього. Ні, він не легендарний полководець. Наш Богдан керує не арміями, а пожирачем водоростей. Ось джойстик. І потихеньку виходимо. Повільно, ну, уверенно. Канадський виробник, називається аквамарін. Косілка, звичайна косілка. Своєрідна паща аквамарину – ковш, який загрібає водорості та сміття, що плаває у воді. Замість зубів – спеціальні ножниці-косилки. Ковш опускається максимум на 1.5 метра, якраз для пляжів, для прибережних зон – то, що треба. Зрізані водорості потрапляють на лінію і збираються у контейнері. Свій врожай працівники комунального підприємства «Плесо» вивантажують на березі. Звідти водяну зелень прибирають інші комунальники із благоустрою. Кожен день без вихідних. В даний час без вихідних, тому що ну, Дніпро заростає. Працюємо, так сказати, по 12 годин, по 10 годин. З самого ранку в пекельну, коли дуже жарко, то стараємося якось робити в період жари чуть перерив, а так в основному з самого ранку до вечора косимо. Аквамарин викошує зарості водяного горіха поблизу офіційних київських пляжів. Усе для того, аби відпочивальники не заплутувались у водоростях під час купання. У минулому році було 10% випадків, коли лейфгардам потребувалось допомогти людям. Це, власне, ті, які заплуталися у водоростях. Зазвичай це діти, у яких іграшки, наприклад, м'ячик відлітає кудись подалі від пляжу, він за ним починає плисти і в ту зону пливе, де багато водоростів, саме заплутуються там. Постійні відвідувачі київських пляжів кажуть, почуваються на них в безпеці, адже усюди є рятувальники, а прибережна акваторія чиста і можна спокійно плавати. Я далеко не пливу, так от, вдоль берега. На всякий вже старенький, а вдруг для здоров'я хорошо. Да і так пройтись, прогулятися, покупатися. Зарядку делаю у воді там. Та навіть якщо ви раптом під час купання заплуталися у водоростях, є кілька простих правил, яких варто дотримуватися. По-перше, потрібно не панікувати. По-друге, ми закликаємо купатися тільки на офіційних пляжах, де є лейфгарди. І якщо ви вже така ситуація трапилася, що ви заплуталися у водоростях, треба підняти руку чи, наприклад, прокричати, що потрібна допомога. Лейфгард підпливе і допоможе. Комунальники намагаються викосити водний горіх, допоки не дозріли його плоди – тверді колючі коробочки. Саме об них часто раняться відпочивальники. Однак знищити ці водорості непросто. Вони надзвичайно швидко ростуть. Приріст є надзвичайно проблемний, що полягає в тому, що раніше чилім, водяний горіх, він проростав на глибоководній глибині, тобто більше 6-8 метрів. Сьогодні якимось дивним чином він адаптувався до сучасних умов і почав іти на берег.
він з'являється вже на глибині від 3 до 4 метрів, дуже мілководні, і наступає все ближче і ближче до берега. Ще одна проблема – проти викосу водяного горіха виступають екоактивісти. Адже рослину колись внесли в Червону книгу України. Остання спроба по вилученню її в зв'язку з експансією виду на території водосховищ була проведена у 2017 році. Але, на жаль, вона виявилася неуспішною. Але станом на сьогодні ситуація трішечки перетворилася на смішну, тому що якщо це червонокнижний вид, який загарбує в таких площах, то він навіть переважає по масовості ті, яким не загрозує знищення. І це проблема. Сьогодні червонокнижний загарбник відбирає поживні речовини у інших мешканців київських водойм. Коли цієї рослини дуже багато, то вона поглинає велику кількість кисню. І цей кисень, його не вистачає для інших жителів водойми, риб і інших рослин. І таким чином відбувається дуже часто те, що відбувається так звана задуха риби. Аквамарин косить водяний горіх на Дніпрі уже третій рік. За цей час площа заростання водоростями трохи зменшилась. Проте комунальникам впродовж сезону доводиться по кілька разів прокошувати одне і те саме місце. Виросте і повторно ще пляжі косимо, тобто не один раз, а ще проходимо по декілька разів. Тобто період от часу, наприклад, дивимося, аналізуємо по, так сказати, заростанню його і бачимо, що от появилось, значить вбираємо. Тож берегти червонокнижний водяний горіх із ризиком для здоров'я відпочивальників чи систематично його викошувати? Вибір, здається, очевидний. Тож Богдан вкотре заводить свого водяного коня і вирушає на водоросте кіс. Олеся Турчин і вартові столиці. Велосипедисти в Києві стають повноправними учасниками дорожнього руху. Двоколісний транспорт вже частіше можна побачити поряд з автівками. Але чи безпечне таке сусідство? І чи зручно доїхати на роботу велосипедом, наприклад, з Троєщини на Хрещатик? Відповіді у наших наступних випусках. Це були «Вартові столиці». Пишіть нам на пошту і телефонуйте на міські гарячі лінії. Ми разом робимо життя в нашій столиці ще комфортнішим. І пам'ятайте, люди бідкаються, місто працює.